R7, автори Доріус Деверо і Наомі Лу. Це фотографія, на жаль, виключена з інвентарного парку дороги 1972 року поїзда R7. R7 – електропоїзд, ризький, сьомий тип. Перший радянський електропоїзд змінного струму. Заводське позначення 62-31. Випускався з 1957 по 1962 рік при спільній участі цілого ряду заводів. Згодом був накладений випуск його модернізованої версії – R9. Заводські позначення вагонів. Моторний проміжний вагон – модель 62-32. Причіпний головний вагон – модель 62-33. Причіпний проміжний вагон – модель 62-34. Основні дані. Рік виробництва – 1961. Країна виробництва – СРСР, хоч я б сказала Республіка виробництва. Завод РВЗ – Ризький вагонобудівний завод. Побудовано поїздів всього лише 4. Побудовано вагонів – 40. Це так вийшло, що на кожен поїзд по 10 вагонів. Історія створення. Проєктування. Початок електрифікації залізниць змінним струмом у середині 1950-х років сприяло початку робіт із створення як електровозів, а й електропоїздів змінного струму. Вже в 1954 році завод «Динамо» розробив ескізні проекти електрообладнання для моторвагонних електросекцій однофазного струму. Проекти велися за двома варіантами – з електродвигунами пульсуючого струму та колекторними електродвигунами постійного струму. Оскільки в СРСР раніше ще не було електропоїздів змінного струму, то в даному випадку проєктування велося паралельно відразу за обома варіантами. У січні 1958 року проекти були представлені Локомотивній комісії Науково-технічної ради Міністерства шляхів Сполучення, яка після розгляду рекомендувала для будівництва першого в Радянському Союзі моторвагонного поїзда змінного струму прийняти варіант із застосуванням ігнітронних випрямлячів, включених за схемою мосту із тяг. Доля. Так як серія була невеликою, то й запчастин для неї заводи не випускали. В результаті незабаром ремонт складів серії R7 виявився неможливим. В результаті цього в 1972 році всі електропоїзди серії R7 були виключені з інвентарного парку дороги. Так як ми й говорили на початку відео. Це все. Кінець. А ти що, думаєш, що ми вічно будемо розказувати? Посилання на сайт з інформацією ми перекріпимо під відео. Підписуйтесь на канал Екстра Пригоди, ставте лайки під цими відео та бийте у дзвін, щоб не пропускати ще нові цікаві відео про поїзди. Усе, бай-бай!